такая доля нашего народа. Мабуть, Господь Бог доручив нам вистражити на свою незалежність, свободу і право бути самим собою на цій землі. Тому я ще раз дякую творцям цього прекрасного фільму, нашим закарпатським колегам. Я дякую вам, що так вас багато. Бо з деким мені все приходиться сперечатися, коли я говорю, що люди хочуть такі фільми. Ви хочете такі фільми? Можливо, дехто вважає. Дякую. Дякую, друзі. Можливо, цей фільм один з найсильніших і дуже майстерно поставлених. Вони всі режисери відчувають кров'ю і душею те, про що вони показують. Пам'ятаємо і про них, друзі. О, земле жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні, але все, що вони любили, ти дай їм долюбить мені і тобі, і вашим дітям. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями зірветься думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, уроки страждань моїх. Живім не лише за себе. Ми мусимо жити і боротися за них. Слава Україні! Дякую ще раз, друзі, а зараз порадимось. А зараз порадимось, тому що в нас є ще кілька фільмів. Є і художніх, є і отаких документальних. Абсолютно вслухається вас. Скажіть, будь ласка, вам більш подобаються отакі документальні фільми, чи такі, які ви перед цим бачили? Документальні чи художні? Дякую, мені також. І дякую, що ми тут також вам додумці. Радимося наступне. Бо, значить, дивіться, ми покажемо вам сьогодні якомога більше фільмів. Просто я сьогодні їду в Дрогобич, завтра мене не буде, там у Дрогобичі віче. Також, ну, просять мене там бути. Я сподіваюся, завтра ви без мене викрутитесь, так, на віч. Це я жартую, звичайно. Але я питаюся, я хочу, поки я буду тут, щоб максимально вам показати. Тепер дивимося, хто дивився першу серію фільму про героїв Холодного Яру, того другого, не першого Романа Коваля і «Культура», а того, який поставив Ярослав Петрович Федорчук, вони боролись до загину, першу серію. Хто бачив? Хто не бачив? Зрозуміло, більшість не бачила, тому подивимося знову дві серії. Маестро, готуйте і першу, і другу серію. Тепер питаю вас ще, хто бачив мій фільм «Три коротких серії» про Мирослава Симчича? Хто бачив? Хто не бачив? Знову більшість не бачила. Ну, я так і думав, багато нових людей, і це прекрасно, і це правильно. Тому, хлопці, будь ласка, тоді приготуємо, тоді покажу я вам фільм, поки я тут є, тому все-таки це мій фільм, може будуть запитання. Фільм за моїми текстами, за моєю книгою, який найбільший матеріал, це про ще одного великого українця, день народження якого ми щойно відмічали 25 грудня, по-справжньому він народився, хоча офіційно написано 5 січня він народився, ми відзначали, святкували його 91-річчя, це славетний сотенний Української повстанської армії Мирослав Симчич, псевдо Кривоніс. Я вдячний за добрі слова, які я почув від вас про цей фільм. Хоча, звичайно, що
ми не мали таких технічних, фінансових можливостей. Його, говорить, так, якби я сам хотів. Але я вдячний за допомогу, зокрема, і народному депутату України Юрію Дерев'янку, що я міг трошки оплатити великі-великі затрати для цього фільму. І там я достатньо детально говорю, скажу лише тільки, що сотня теперішнього Коломийського району села Березів та інших славних гуцулів